знання, мабуть, це найскладніше. І зараз я усвідомлюю, що мені дуже складно дивитися, от коли я, ну, я майже зараз не відкриваю фотографії, то все одно, що я недостатньо, можливо, щось роблю, або, ну, якось не зробила. Тобто він ще там, я ще тут і вже рік. І мені все одно якось навіть на фото дивитися йому. Мабуть, це психологічне сприйняття. 100% було, але в ньому не спасав. Я завжди місяць справді. З котиком. 2-3 роки назад, мабуть. Ну, 2 точно. 2 вже. І, на жаль, раніше мітингів було більше, і вони були по всьому світу. Я, власне, робила мітинги в Грузії, в Польщі, в Женеві робила мітинги. Просто навіть збирала людей, координувала їх в групку, і там знаходила когось одного там за главного, далі не вже робила. Тобто це було, ну, багато країн. По Україні мітинги, вони, ну, заборонені через військовий стан, але просто це можна подати як там мирна хода або перформанс, мирна акція, ну, так, щоб дозволили його проводити. Але це прям його-його з 2018 року, воно у мене. Насправді дуже цікава історія цієї ковтинки. Я не замітила, але коли ми вперше побачилися, він був в цій кофті. З одного боку, це якось заспокоює, що фух, він хоча б живий, це вже добре, я, ну, борюсь за щось, що існує, щоб я там собі, бо іноді, знаєте, таке відчуття, що, а можливо, його вже нема. Ну, я про це не дізнаюсь, тому що...